Україна не буде бити ракетами атакам з Росії, заявив Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки України, у інтерв'ю іспанській газеті ABC. Ми домовилися про це з нашими партнерами, додав він. Ця заява вказує на те, що Україна таки отримує американські ракети, що б'ють на 300 кілометрів. На цьому тижні, скоріш за все, будуть схвалені касетні ракети, написав офіцер армії США Ден Райс, який був радником Залужного. Саме ракети з касетним зарядом планують передати Сполучені Штати. Їх на складах Пентагону надлишок. І ця передача не підірве боєздатність країни, кажуть американці. Треба додати, що одна така ракета коштує 1,5 мільйона доларів. Касетна «Атакамс» не може руйнувати важкоброньовану техніку та укриття. Але її бойова частина складається з 940 окремих зарядів, що покривають площу 30 тисяч квадратних метрів, вбиваючи на ній все живе. Раніше експерти заявляли, що навіть 100 «Атакамс» здатні знизити військовий потенціал Російської Федерації. Важливо, що поки українці чекали «Атакамс», вони створили власний ракетний комплекс «Нептун», який б'є на 280 кілометрів. Саме два «Нептуна» відправили на дно ракетний крейсер «Москва». Работы над ракетой начались еще в 2014-м, а первый «Нептун» официально представили на выставке «Оружие и оборона» в Киеве в 2015 году. За разработку отечественного «Нептуна» взялось столичное конструкторское бюро «Луч». Нашим инженерам удалось, казалось бы, невозможное – не просто увеличить дальность, а с нуля, создав новую систему управления, сделав ее одной из самых грозных на сегодняшний день морских ракет. Але після використання «Нептунів» росіяни об'явили полювання на промислові потужності, де виготовляють українські ракети. Тому, розповів Данілов іспанській газеті ABC, частину виробничих потужностей «Нептуна» перенесли за кордон.